Розв'яжіть рівняння. Мінус 1/6 х дорівнює 6. Корені рівняння не зміняться, якщо ми ліву і праву частину помножимо або поділимо на одне і те ж число, відмінне від нуля. Для того, щоб отримати 1х, ми маємо поділити число саме на себе. Мінус 1/6 ділимо на мінус 1/6. Але коли ми працюємо з дробом, я раджу одразу не ділити, а множити на обернене. Обернене число до мінус 1/6 – це мінус 6. Знак не змінюється, а чисельник зі знаменником міняються місцями. 6 перших, тобто 6. Отже, мінус 1/6 ми множимо на мінус 6, отримаємо 1х. Одиничку не записуємо. 6 множимо на мінус 6 буде мінус 36. Відповідь – мінус 36.